Око Саурона і траволатори. Одразу два малознайомі поняття можуть з'явитися на вокзальній площі після реконструкції. Навколо проєктів з її відновлення тривають запеклі дискусії. Заступник міського голови пропонує одне рішення. Громадські активісти бачать усе по-іншому. Як урешті буде, городяни не розуміють. Анастасія Невірна спробувала проаналізувати варіанти і навіть провела власне соцопитування. Її сюжет. Далі. Виглядає колишня площа Петровського, а нині вокзальна – без Петровського. Після гучного повалення пам'ятника у лютому цього року її вигляд фактично не змінився. Однак у міського керівництва амбітні плани на 2017-й. Прагнуть реконструкції, мають проєкта, презентують. Парковка, яка розміщена була перед фасадом вокзалу, ми розмістили її по бокам. Кількість паркомест ідентичне тому, який в настоящий момент существує. Стела, яку жителі вже у нас окрестили Око Саурона. Це стела-фонтан, яка буде мати і підсвітку, і по ній буде, вона буде використана в виді такого іскусственного водойому. Михайло Лисенко презентує як основний і такий, що буде втілюватись вже з початку 2017-го. А ще півроку тому у міській раді обговорювали зовсім інший проект – проект групи активістів «Дніпро Смарт Сіті». Виїзди з прилеглої території або проїзди з місцевих вулиць виконані в районі тротуару, в рівні тротуару. Доріжки для пішохідів та велосипедистів, зручні переїзди, підняті платформи зупинок громадського транспорту і мінімум паркувань. Так мусить виглядати оновлена привокзальна площа, вважає команда міських активістів «Дніпро Смарт Сіті». Пріоритет в даному випадку буде у пішоходу і велосипедиста, оскільки автомобіль перед таким пандусом буде зобов'язаний призупинитися, пропустити пішоходи. Тоді це був чи не єдиний проєкт від громадськості. Зараз їх два. Один вже охрестили проєктом Лисенка. Докладніше про цей варіант реконструкції площі розповідає його розробник Віктор Козачок. Тут нічого такого особо складного немає. Ми увеличуємо парковочні місця, робимо спеціальну парковку для особистого транспорту. От тут, якщо ви бачите, це парковочні місця для маршруток і відстою їх маршруток, і посадки пасажирів. Значительно увеличується ширина проїжджої частини, реконструюються входи в метрополітен. Трамвай виноситься в центр проспекту Яворницького. Було пропозиція поставити траволатори. Траволатор, рухомий тротуар, пасажирський конвеєр. Безщабельна рухома доріжка, яка дозволяє прискорити або полегшити пересування пішоходів. А це ті самі активісти «Дніпро Смарт Сіті» зібрались побалакати про обидва проекти. Юрій Лозовенко – позаштатний радник мера з інфраструктури і один з тих, хто ратує за велорух у Дніпрі. Обурюється, що його думку не враховують. Вони сказали, давайте нехай велосипедисти заїжджають з боку площі Старомостової по цій вулиці привокзальній, а з боку вулиці Курчатова по провулочку, який йде ось повз електродепо. Тобто через саму площу вони навідріз відмовилися робити якісь доріжки, вони в них по нормах не помістилися. Дискусія навколо обох проєктів гаряча. Більше критикують проєкт Лисенка. Банально, наприклад, обвинувачують на те, що люди будуть тут їздити по трамвайним путям. Однак крапку у дискусії щодо якості двох проєктів поставив головний архітектор Дніпра Дмитро Волик, забракувавши обидва. На сьогоднішній день, к сожалению, нарушена нормальна технологія проєктного процесу роботи з подобним об'єктом. І тому, іменно тому, ми маємо зараз один варіант і другий варіант, який не можна реалізовувати ні один, ні другий. Така думка фахівців. Ми ж вирішили поговорити з тими, хто щодня буває на вокзальній площі. Показали їм обидва проекти і галочками позначили кількість голосів за кожен. Вам який більше подобається? Можете ще подивитися. Ось це, так? Так. А чому? А почему? А потому что уже воно все задолбало. Просто машин понаставляли и больше ничего. Ну и тут этот, в принципе, хороший, конечно. Вот этот мне больше нравится. Вот этот? Да, конечно. Окей, ставим галочку сюда. А почему? Візуально, мені кажеться, що він більше. Тим більше, без дітей всякі парковки вже надоєлі. Своєю думкою з нами поділився навіть 7-річний Артемко, якому найбільше сподобався пішохідний перехід. Мені оці. Оцей? Так. А що тобі тут сподобалось?
Потому что тут много дерев и люди, и пешеходные дороги. Далі наше опитування стало привертати увагу. Розглядати і обговорювати проекти почали цілими групами. Я вибираю этот. А почему? Да. Ну, більш так інтересніше смотрится. Ну, мені теж кажется, как бы вот это, да? Более интереснее вариант. Ну, мені кажется, вот этот второй лучше. Вот этот, да? Да. Зелёное насаждение здесь. Ага. Побольше украшений. Да, да, второй, да. Значит, мы сразу ставим 2 голоса за этот проект. Да, хороший, да. Мы опитали больше, как 10 людей. С рахунком 8-5 переміг проект «Дніпро Смарт Сіті». Глобальні реконструкції Дніпра, Європейська площа та Катеринославський бульвар зроблені у часи, коли мером був Іван Ключенко. Раніше захаращені місця, тепер окраса міста. Колишній міський голова розповідає, ті зміни також давались непросто. Однак із площею вокзальною радить не поспішати. Каже, вже давно існує якісний проект із її реконструкції, який кардинально змінить ситуацію. Щоб, як говорить, задворки вокзалу перенести на улицу Краснозаводскую. Там формируется чудесная площадь. Рабочая, не парадная, а рабочая. Оттуда могут отправляться автобусы в любое направление по новой дороге, которая выходит на набережную. Я бы не хотел вообще говорить о необходимости какой-либо реконструкции центральной площади, не увязав это все воедино. Момент, який не помітив у жодному із запропонованих варіантів, так це безпека, каже фахівець із будівельних матеріалів та будівництва Сергій Зінуков. В даних двох проєктах, в першу чергу, я би смотрел і зробив ставку на безпечність людини. От приведу пример, як це було зроблено в Харкові. Там сделана пешеходная зона отдельно совершенно, выходящая на как раз проездные моменты, где маршрутки и трамваи идут. И вторая зона чисто автомобильная. То есть они друг друга совершенно не пересекают. Мы решили поглянуть, как же выглядят привокзальные площади у других великих містах Украины. И вот что побачили, это, например, столица. Все заставлено автівками и маршрутками. Те самое у Львові – нагромадження транспорту и жодної архитектурної цінності. Недалеко пішла и Одеса – вокзал собі та й вокзал. Единственный, кто вигідно вирізняється на их фоне, так это Харків. Там все уже выглядит так, как у нас має бути после реконструкции. Як виглядатиме наша площа вокзальна, наразі точно невідомо. Рішення прийматиме містобудівна рада, яку з різних причин уже кілька разів переносили. В ідеалі повинні пройти і відкритий конкурс проєктів, і громадські слухання. І лише тоді можна буде обрати перший, другий, а можливо і третій проєкт. Тож обіцянка пана Лисенка щодо оновленої площі вже до кінця 2017-го дуже оптимістична. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк. Деталі підсумки.